Поліцейський офіцер громади відзвітував про пророблену у 2023 році роботу. На початку третього пленарного засідання депутати Ужгородської міської ради заслухали основні показники забезпечення правопорядку в обласному центрі, адже відповідну програму фінансують з міського бюджету. Розглянуто 14411 заяв, звернень та повідомлень громадян. Крім того, мною проводилась профілактика адміністративної дільниці, а саме по виявленню адмінправопорушень та за звіті період часу мною було складено 146 адміністративних матеріалів. Крім того, за спільною співпрацею з органами досудового розслідування було виявлено та задокументовано 14 кримінальних правопорушень, і всі справи були скеровані до суду, тобто люди понесли повну кримінальну відповідальність за свої вчинки. На порядку денному низка земельних технічних питань, рішення щодо благоустрою міста. Також списали непридатні до експлуатації автомобілі КШЕПу. Крім того, депутати внесли зміни до програми «Власний дім». Це остання сесія року, що минає. Користуючись нагодою, підбиваємо підсумки депутатської активності. Далі пряма мова. В межах існуючого фінансування, там у нас є 7 програм, це будівництво житла, реконструкція житла, добудова, значить, заміна зовнішніх мереж, заміна вікон. Ми це все об'єднали в одну програму «Власний дім», тому щоб кожен раз окремо не збиратися. Тому там 4,5 мільйони на 2024 рік на цю програму у нас виділено. Тому просто об'єднали, зробили одну програму «Власний дім» з 7 програм, які були раніше. Рік був як важкий, тому що у нас війна, у нас був ковід, також був важкий рік, зараз вже другий рік у нас триває війна. Звичайно, рік важкий був, але у нас такого жодного разу не було, щоб ми не зібралися на сесію, тому депутати у нас відповідальні, збиралися, розглядали всі питання, які турбують наших містян. В першу чергу це допомога нашим Збройним силам, допомога сім'ям загиблих, сім'ям, які чиї рідні, близькі перебувають у зоні бойових дій. Звичайно, на ці речі ми будемо звертати увагу і в 2024 році. Тому, звичайно, всім дякую, хто долучався до роботи, депутатам, працівникам міської ради, журналістам, які висвітлювали нашу діяльність. І хотів би побажати всім добробуту, Божого благословення, але нам обов'язково в 2024 році перемоги і миру. У сесійній залі лунала коляда. Це вихованці Падіюну завітали у гості до депутатів з різдвяним настроєм. Так і муздіва.